Вітаю, привезли з Німеччини вініловий програвач Medion. На ньому є USB, SD, AUX, і тут переключається OFF вимкнено, фоно – це вініл, потім USB, SD і AUX IN. Тобто він може, я так розумію, зразу робити, напевно, запис, ось кнопочка Record, з вініла або на флешку, або на карту пам'яті. Стан хороший. Я одразу його увімкнув і зараз я покажу, як це плюс-мінус відбувалося. Тут є ричажок, який піднімає сам тонар. І він не опускався вниз. Я не міг зразу зрозуміти, чому. В ньому механізм у всіх, де є автоповернення, працює так, що поки він не повернеться на своє, скажімо так, стартове положення, де, ну, позиціонування, оце в нього, він якби ще, скажімо так, зависає. Да? Тобто я його вручну почав крутити. І він повернувся, став як треба, і тоді нормально працює. В ньому чомусь, коли ви нажимаєте кнопку Eject, він має піднятися, повернутися, опуститися і зупинитись. Він піднімається, але на місце не повертається. Тобто, але при чому вініл він вже зупиняє, тобто він його перестає вже крутити. Вручну його трошки докручуєте, він повертається і опускається. Або кнопочкою Eject не користуватись, тоді, типу, все виходить, що все справно працює. У нас є антискетінг, потім баланс груза, як прижимається він. Потім піч. Я так розумію, це, напевно, швидкості додати. Чим хто більше користується вінілом, той знає більше. Тобто, от зараз от підняли, опустили. Тобто він опуститься аж самий низ. А якщо механізм не від'їхав, як правильно, в стартове положення, то він це не робить. А ну зараз спробуємо додати швидкість, чи що це у нас? Оце. Да. Так, як я і думаю. От я для прикладу нажимаю Eject. І от він його підняв, але не повернув. Але при цьому, бачите, механізм підйому зараз лишається піднятий. І отак от, коли ми привезли, я і не міг зрозуміти. Тобто я його веду, тут нажимаю, але він не опускається. А суть в чому? Тобто докручуєте, він стає на місце. Можливо, при перевозці всередині якийсь механізм не став так, як треба, на місце, в своє стартове положення. Ми ремонтом не займаємось, тобто продається, як є. Тобто, якщо кнопочку Eject не нажимати, а вручну, ну, можна просто підйомом, ліфтом користуватись, він плавно буде сам опускати. Так само, коли на трек інший переключаєте. Підняли, опустили, він плавно. Так само можна підняти, покласти на стартове положення. Тобто без кнопочки Eject він працює. На секунду, я хочу флешку з музикою взяти. Подивитися, що він з музикою. Через USB він вміє відтворювати, чи тільки запис на USB. Так. А, ні, може вміє її відтворити, от. Перший трек, і пішов грати. Тобто виходить, що можна через USB... Так, стоп. Виходить, що через USB можна і слухати музику, і робити запис. Так само є AUX. Ну, нам, якби це, я не знаю, може комусь потрібно. А так, вініл. Свою функцію виповнюю як вініл. Так, підняли. А давайте іншу сторону.
Тобто все відмінно працює. Лайк за відеогляд, цього найкраще.